19:00 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії працює Марта Янко, сурдопереклад Віра Муць. Далі у випуску розповімо про головні події понеділка 14 жовтня. Зокрема, про присягу першокурсників ліцею імені Героїв Крут, перепоховання вояків УПА на Личаківському кладовищі та візит до Львова американської астронавтки українського походження. Чотирнадцятого жовтня відзначають День захисника України. Цей день із 2015 року є державним святом. Сьогодні 200 першокурсників Львівського державного ліцею імені Героїв Крут склали присягу. Відбулося це на площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку. Підтримати ліцеїстів прийшли родичі та друзі. 26 хлопців, які сьогодні склали присягу, мають родичів, що воювали на сході або ж загинули на Майдані, розповів нашим кореспондентам заступник начальника ліцею Тарас Грицевич. Докладніше дивіться далі. Із гімну України розпочинається церемонія складання присяги. Далі вручення стягу. Після цього один з ліцеїстів виголошує клятву. Урочисто клянусь бути вірним сином України та її народу, бути вимогливим у праці над собою, старанним у навчанні, сумлінним у виконанні своїх обов'язків. Клянусь! Поміж першокурсників і Назар Коцюба. Хрещений хлопця зараз воює на сході, а батько, герой Небесної Сотні Віталій Коцюба, загинув від вогнепального поранення на Майдані 20 лютого 2014 року. Я хочу піти по стезці хресного і тата. Я хочу піти далі по воєнному, і мені подобається там вчителі. Там набагато краще ставлення, ніж в школі. Довго ми над тим думали, чи відпускати, чи не відпускати, але врешті-решт так з сім'єю прийняли таке рішення, щоб він пішов. І на сьогоднішній день ми задоволені, тому що багато чого в ліцеї змінилося, дуже хороше ставлення до дітей. Цьогоріч на перший курс навчання до ліцею зарахували 200 хлопців. Це учні після 8 або після 9 класу, вони зараз навчаються в нас в 9-10 класі. Будуть посилено вивчати військову справу, поглиблено вивчати ті предмети, які їм будуть необхідні для складання іспитів, в першу чергу в заклади вищі сфери безпеки і оборони. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. На Личаківському кладовищі відбулося перепоховання останків воїнів УПА Михайла Мочурада та Дмитра Онищака із села Щерець Пустомитівського району. Поховали героїв на полі почесних поховань номер 86А. На перепоховання приїхали і родичі вояків УПА. Подробиці далі у сюжеті. Вшанування полеглих воїнів УПА розпочалось з покладанням квітів до пам'ятника невідомому вояку Української повстанської армії. Далі провели чин перепоховання двох вояків УПА – Михайла Мочурада та Дмитра Онищака. Їхні останки знайшли у селищі міського типу Щерець, що на Львівщині. Це була надзвичайно добра людина. Він відстоював свою незалежність своєї держави. Він сказав, що він ніколи не здасться, що він буде воювати до кінця. Завжди казав, я знаю, от його слова, мама так повторює, я знаю, я загину, але на наших кістках колись побудують Україну. І хай світ знає, що ми тут не безхребетні, хай світ знає, що ми народ, який хоче своєї держави, який хоче жити вільно. –
Ці два українські герої, воїни Української повстанської армії, героїчно загинули в бою за волю незалежності України з військами НКВД у 1951 році. Вони були молодими хлопцями 20-го та 22-го року народження. Були, відповідно, на звернення громадської організації «Меморіал» та родичів, були проведені, оформлені усі дозвільні документи, проведена пошукова експедиція за археологічною методикою, також проведені антропологічні дослідження загиблих героїв. І це дуже знакова подія, тому що фактично зараз ми ховаємо відомих воїнів УПА. Після цього всі, хто прийшов вшанувати героїв, покладали квіти до могил захисників на Личаківському кладовищі. Потрібно показати, що ми їх не забуваємо, кожного пам'ятаємо, і щоб це якось набувало трошки більш масового характеру, ніж до того. Іванка Дусько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. У Львові відбулася акція під назвою «Слава захисникам, ні капітуляції». За словами працівника відділу комунікації поліції Львівщини Ярослава Проця, участь у акції взяли близько сотні людей. Кадри із події ви зараз бачите на екранах. Зібралися люди біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, усі разом виконали гімн України та хвилиною мовчання вшанували загиблих за Україну. За словами співорганізатора акції Артура Киреєва, акція є мирною, так хочуть висловити свою позицію щодо впровадження формули Штайнмаєра. Ми будемо зачитувати наші вимоги до президента. Це ні капітуляція, Росія агресор, це наша земля, ми не маємо нікому поступатися, бо ми на нашій Богом даній землі. Вимоги ви почуєте, люди зараз підпишуть цю петицію і ми її будемо передавати в обласну раду, щоб вони передали її президенту. Я учасник бойових дій на Сході 2014 року, військовослужбовець запасу. Справа вся в тому, що в мене також душа болить за ту ситуацію, яка зараз відбувається. Мені боляче, сумно і образливо через ту ситуацію, яка власне відбувається зараз в країні, з тим відведенням військ. Мені абсолютно неприйнятна така позиція. Тобто я вважаю, що ні кроку назад, тільки вперед, тільки до перемоги. Далі учасники акції сформували колону та пройшли центральними вулицями до пам'ятника Іванові Франку. У дворику Львівської обласної державної адміністрації організували зустріч побратимів. На захід запросили ветеранів, волонтерів та всіх охочих, аби відзначити День захисника України. Докладніше розповість наша кореспондентка Олена Данило. Далі у сюжеті. У внутрішньому дворику Львівської обласної адміністрації встановили намети. Тут облаштували польову кухню. Куліш готує Степан Білас. Чоловік був на Майдані, потім пішов добровольцем воювати на Схід. Розповідає, зараз займається волонтерством. 170 літрів тут я кулішу, то 70 казан – це 100 літрів казан. Як готується? Пшено, м'ясо, цибуля, морква, вода і душа, і щоб воно було смачно. Робимо все це, щоб могли люди прийти і згадати, як було, хто що пережив. Але це не в формальній формі, це от співають патріотичні пісні, козацький куліш. Микола Пилипів на зустріч побратимів приїхав з Трускавця. Чоловік за спеціальністю юрист більше року провів на передовій. Так сталося, що в 14-му році, на 50-му році життя, я вимушений був взяти автомат в руки, захищати свою державу, свій край, своє місто. От, мав честь служити в 12-му батальйоні територіальної оборони міста Києва, хоча я сам з Львівської області. Мені приємно, що місто Львів зберігає ті традиції вшанування ветеранів, вшанування тих, які не покинули домівки, покинули рідних, покинули батьків, дружин, дітей, пішли захищати свій край. Зі сцени для ветеранів та волонтерів виступає гурт «Кулі». Музиканти також воювали на Сході. Ми йдемо із Карпатського краю, йдемо вниз на зелених боїв, і за нами канони заграють, сюди тільки лиш нас гостів. Привітати захисників прийшли і діти. Я б хотіла сказати, щоб в них ніколи не закінчувалася сила і щоб вони до самого кінця боролися за нашу Україну. Україна дякує захисникам! Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
До Львова приїхала американська астронавтка українського походження Гайдамарі Стефанишин-Пайпер. Сьогодні вона зустрілась із львів'янами у стартап-школі, що на вулиці Колеса, 2. Жінка розповіла про свою роботу та польоти у космос. Гайдамарі Стефанишин-Пайпер – це перша жінка українського походження, яка вийшла у відкритий космос. Загалом вона провела у космосі 27 днів і 15 годин. До групи астронавтів НАСА її прийняли у 1996 році. А вперше полетіла у космос у складі екіпажу 2006 року. Із астронавткою поспілкувалась наша Іванка Дусько. Більше дивіться далі. Ось так зустрічали американську астронавтку з українським походженням у школі стартаперів. Це такий новий проект, де студенти можуть займатися стартапами. Дар'я на зустріч із Гайдамарі Стефанишин-Пайпер принесла свій малюнок. Це земля у вигляді людини. Я хочу, потім пророблю цей малюнок, хочу показати ним, що землю треба захищати, бо земля, вона теж може відчувати як людина. Астронавтка підготувала для студентів презентацію про свій політ у космос. Було в НАСА 13 років, летіла 2 рази в космосі, виходила в відкритому космосі 5 разів. Пізніше учасники зустрічі могли поставити свої запитання. Дуже часто астронавти беруть з собою щось маленьке на батько летять. Не знаю, чи той термін, який там перебували передбачав таку річ, та? Але чи взяли ви щось з собою туди? So NASA does let us take things into space and... НАСА дозволяє брати з собою речі. Вони обмежені до 2 речей. Але, в принципі, що ще дозволяється, це позаду наших блокнотів, там є таке невелике відділення для фото сім'ї, рідних. Я зрозуміла, що в мене там ще досить місця, і я туди поклала емблему школи, де я навчалась, емблема Пласту та невеличкий прапор України. Коли ти летиш кудись дуже далеко, в іншу країну, ти з собою завжди щось збереш, а тут в космос. Та? І мені було дуже приємно, зокрема, що пані Гайді сказала, що вона мала з собою пластову лілейку і український прапор. Це дуже зворушливо. Мені здається, що саме в такі моменти ти розумієш, що для людини найдорожче, коли вона так в космос бере з собою такі речі. Також на прес-конференції із журналістами Гайдамарі розповіла, що вчора встигла відвідати батьківщину свого тата, село Якимів. Мала нагоду зустрітися з родиною. І дуже гарно було. Також жінка розповіла, що перебуваючи у космосі, вона прокидалась під україномовну пісню, що слугувала будильником. Іванка Дусько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. І це всі новини на сьогодні. Більше ви завжди можете прочитати на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. А важливу для вас інформацію розповідайте нам за номером нашої гарячої лінії. Розпочинайте інформаційний день із новинами на UA Львів вже завтра о 7:30 ранку. Я ж бажаю вам гарного вечора і лише хороших новин. До зустрічі!